Те, що утримується Буданов, це зрозуміло, але от у його формулюванні, які цитують українські ЗМІ, було, що так заважає обговорення суспільне можливого контрнаступу і майбутнього контрнаступу, але, мовляв, інший фактор, який є, це деморалізація ворога, і цей фактор є позитивним. Ну, ми неспроста про це говоримо, тому що, зрозуміло, всім дуже хочеться швидшого результату, ну, ми мріємо всі, ми живемо цією надією, всі працюємо, мабуть, це головний мотиватор для кожного із нас. Але ж, ну, той же Буданов говорить про це, не дарма ми цитуємо його слова. Як правильно бути з цією темою? Ну, це дуже таке важке питання, бо, чесно кажучи, мені самому набридло ці розмови, від таке враження, що включаєш там вже скоро праску включиш, і звідти буде про контрнаступ і все. Бажання величезної кількості людей вирішити всі свої проблеми, ну, і позитивні, і негативні, і от це нормальне явище, скажімо так, да? От, що от буде такий контрнаступ, і ми всі... І далі буде щастя. Так. Щастя, да. І все вирішиться. Звичайно, таке бажання є у переважників. І влада на цьому грає, і експерти на цьому грають дуже серйозно. Да? Бо це я просто дивлюся по ефірам. От, я не знаю, в мене TikTok є, я бачу. Да? Якщо хоч якийсь сумнів в тому, що ну, зразу в тебе ніхто не хоче, це нікого не цікавить. Да? Контрнаступ, кожний експерт в тому, в який місяць він повинен початися, в який тиждень, з якою травою він повинен, да, з якою там зеленкою повинен початися. Ну, всі варіанти. Тобто, те, що це впливає психологічно на ворога, ну, звичайно, воно впливає. І я сподіваюся, що і Буданов, і всі інші, це саме є частиною оцієї інформаційної війни, яка зараз відбувається, так? Просто проблема в тому, що крім ворога є ще і ми, так мовити, українці, які так само знаходяться під цим впливом. Ці завищені очікування, воно теж, ну, на мою точку зору, я не військовий експерт, на мою точку зору, да, що воно, ми всі сподіваємось, звичайно, на найкраще, але знову ж таки, коли починаєш розуміти, що таке найкращий результат, якої ціни цей результат повинен датися, да, на яку ціну готові. Українці ж, слава Богу, не знають, скільки насправді загинуло українців в цій війні. І знають вже тільки після війни, вже будуть давати оцінку, чи ну, все правильно було зроблено, не все було правильно зроблено. Тому ми знаходимося самі в такій, на жаль, інформаційному такому... Не знаю, як слово навіть підібрати. От росіяни просто для нас і позитив, що вони під страху, а в нас оптимізм цей, який дозволяє, просто він не може тривати постійно. Він не зможе постійно. Ми це навіть бачимо по західним газетам. Читаю, пане Олексію, але ви політтехнолог, ви знаєте, як вибудовуються, ну, от які сигнали, які прийоми треба використовувати для спілкування із великими масами людей, для того, аби певні тенденції підтримати, посилити. От з одного боку... нам не рекомендують сильно багато говорити і думати про контрнаступ, мовляв, Збройні Сили України і без вас, без нас знають, коли це буде, і все зроблять найкращим чином, наскільки це буде можливо. З іншого боку, ми не маємо права, ну, ніби призабути, що йде війна. Тобто вона повинна завжди бути включена дуже сильно в соціальний контекст. Не можна допустити ситуації, коли отут життя якось розвивається інакше, а Збройні Сили там якось воюють. Ні, такого теж не буде. Але де баланс? Як правильно це повідомлення сумістити, що давайте не перегрівати контрнаступ, але давайте водночас, ну, тобто відвернемося від цього, призабудемо цю тему, але давайте водночас не забувати, що йде війна. Як правильно вибудувати це повідомлення? У вас є розуміння? Ну, розуміння, розумієте, все ж таки це не політтехнологія, так? Це соціальна інженерія, і тут трохи важче, особливо під час війни. Тому та і проблема, що контрнаступ і розхолоджує населення. Ми ж повинні розуміти, як чарівна паличка, так би мовити, сприймається.
Все вже вирішено. Ну, залишилося тільки от контрнаступ, да? Ви ж бачили, що кількість донатів за рік впала вдвічі на ЗСУ. Це все факти, люди. Я кожен день знаходжусь і в Києві, бачу просто, і спілкуючись з людьми. Для багатьох вже війна, в принципі, та закінчилась. Вона закінчилась ще влітку минулого року, коли стало зрозумілим, що біля Києва вже точно нема росіян, і росіяни вже не планують, так би мовити, захоплювати Київ. Це відчуття солідарності, да? Відчуття – це найвища форма громадської активності взагалі. Да? Чим більш розвинуте громадянське суспільство, тим більше це відчуття і відбувається. І в нас воно розвинутіше, ніж, наприклад, там 10 років чи в Росії. Але, звичайно, що нема відчуття, що ми там одна нація, яка бореться за життя. Ну, як тих ж самих англійців в 40-х роках під час другого. Пане Олексію, час наш вичерпаний, але я тоді, якщо можна, от це слово, відчуття солідарності, ці слова, так, це поняття, і додам ще відчуття відповідальності. Ну, якщо ти солідарний, ти не просто кажеш, що ти за щось, а ти розумієш, що ти можеш зробити, і що ти робиш, і що ти маєш зробити для от підтвердження цього і для досягнення цієї мети. Це, мабуть, два основних акценти, які кожен із нас має відчувати, осмислювати для себе і виконувати для того, аби ми рухалися до цієї бажаної точки. Спасибі вам величезне за розмову сьогоднішню. Олексій Голобуцький, політехнолог, був на прямому зв'язку зі студією «Апостроф ТІВІ». Ми рухаємося до наступних тем.